Працюю вже 4 роки. За те, що дізнаюсь усе однією з перших. Ненормований робочий графік, ніколи не знаю, коли прийду додому. Коли ти бачиш, як люди потрапляють в об'єктив твоєї камери і починають дуже смішно якось нагинатись і намагатись втекти звідти. Ще такого не було, але воно попереду. З блогеркою Тетяною Брендкович. Сказати про щось складне простими словами. Нецікавих тем немає, є лінь та байдужість. Щось соціальне або якісь дурнички.